на серйозну історичну тему про події, які до сих пір мають відгук у нашій історії. Уже завтра ми відзначаємо День пам'яті геноциду жертв кримсько-татарського народу. І у нас уже у студії кандидат історичних наук Тамара Жалій. Вітаємо, доброго ранку. Доброго ранку. Запросили вас, аби розкрити тему, так і нагадати і нам, і нашим глядачам, що це було і коли. Щоб, мабуть, щоб чомусь все-таки навчити, і такий от відголосок був, що не можна. Офіційно розпочалось це 1944-го. Розкажіть нам, що це було? Так, якщо звернути увагу якраз до історичних етапів, які пов'язані з нашою, з історією кримсько-татарського народу на теренах України, безумовно, що сьогоднішній такий ласкавий травневий ранок, мабуть, нагадує події 75-річної давності. Оскільки саме тоді, з 18 травня, розпочалася спецоперація НКВС-НКВД, яка була пов'язана з примусовим виселенням, яке називається депортацією кримсько-татарського народу та інших представників національних меншин, зокрема і росіян, караїмів, ромів. Просто кількість кримсько-татарського населення була набагато більшою. Однак ви прекрасно розумієте, що в сучасному світі цінність і одного людського життя є надзвичайно важливою. І особливо, коли ми говоримо зараз в умовах нашої боротьби за збереження національної безпеки і територіальної цілісності, власної ідентичності, сьогодні ми говоримо про ці сумні події, будучи суголосними із кримсько-татарським народом. Ми їх можемо називати, як нам рекомендує Інститут національної пам'яті, кримці, тому що саме назви їхні кримли, керемли, але так буде толерантно говорити. І безумовно, що події 1944 року, і давайте пригадаємо і Євробачення, і Джамалу з піснею 1944-2016 року, це дійсно була спецоперація спланована, яка була пов'язана з необхідністю переселення із території тодішньої Кримської області, яка ще не входила до складу тодішньої радянської, Українсько-Радянської Соціалістичної Республіки, кримсько-татарського населення в першу чергу. Одна з офіційних версій – це те, що Радянський Союз претендував на контроль над протоками Босфори Дарданели, якими володіла Туреччина на той момент, і хотіли виселити так зване ненадійне в лапках населення, оскільки після цієї депортації більше 50 тисяч росіян з різних куточків Росії були переселені на територію Автономної Республіки, ну, нинішньої Автономної Республіки Крим. Як все це розпочиналося? Відповідно до наказу на виселення, на збір давалося від 10 хвилин до півгодини. Це вже реальні докази, є реальні свідчення очевидців, ті, які до сьогодні збереглися, і на сьогодні дуже велику роботу проводить Курултай для збору такого матеріалу. Я хочу зазначити, що яке населення це було? Це було в основному населення діти, жінки, немічні люди, люди поважного віку, тому що в основному все працездатне населення чоловічої статі перебувало в той момент ще в лавах Червоної армії, оскільки, нагадаю, що це травень 1944 року. Нагадаю, що це тільки відбулося звільнення Кримської області на той момент. І ви знаєте, така підозра і така акція була, мабуть, запланована ще з 1941 року, тому що саме тоді 51-ша армія, просто зважаючи на немічність і зважаючи на дуже невелику кількість зброї, зокрема, зазначено, що було всього-навсього лише 18 кулеметів для оборони Кримської області. І безумовно, що під тиском нацистів, під час окупаційного режиму створювались так звані загони самозахисту саме з представників кримсько-татарського народу, і цього не пробачила радянська влада. Давайте нагадаємо те, що Кримська область і наша нинішня автономна республіка Крим, яка знаходиться в межах державного кордону України, відповідно до Конституції України, автономна республіка Крим – це окреме утворення в складі України, це адміністративно-територіальна одиниця, яка в складі України з'явилася з 1954 року. До того часу це була Кримська область Російської Радянської Федеративної Соціалістичної Республіки. І в 54-му році, тоді, коли ми говорили про 300-річчя подій так званого українсько-московського договору, який більш відомий в радянській історіографії як Березневі статті і як воз'єднання в лапках, ми зараз про це говоримо, України з Росією. Це був стандартний міжнародний договір, який передбачав протекторат і умови якого не було виконано Росією, на той момент російською державою. Так от, говорячи про долю справді кримських татар, хочеться зазначити, що їх за офіційною
офіційною статистикою? Ну, офіційна статистика в нас є дані, які, про які відразу були, було прозвітовано Йосипу Сталіну. Це стосувалося 183 тисяч приблизно кримських татар та близько 3 тисяч представників інших національних меншин, про які я зазначила. За статистикою самих кримських татар, на сьогодні вони зазначають про цифру, яка становить більше 423 тисяч осіб, які були піддані примусовому переселенню, депортації. На сьогодні ми говоримо про це як дійсно злочин, злочин проти людяності, злочин, який в міжнародному кримінальному праві визначається як геноцид, тому що тут обов'язковою такою об'єктивною стороною цього злочину є те, що застосовується колективна відповідальність. Тобто за злочини окремих осіб, можливо, ми не можемо виправдовувати чи засуджувати колабораціоністів, це питання не тільки юридичного, але морально-етичного планів, але колективна відповідальність не може бути застосована. Щодо представників будь-якої соціальної, етнічної, національної групи, на жаль, в Радянському Союзі ідеологія і та практика, яка склалася, була пов'язана з нищенням за ознакою національності, за ознакою етнічної належності, зрештою за ознакою належності, приналежності до тієї чи іншої соціальної групи. На сьогодні ми засуджуємо ці речі, на сьогодні ми вшановуємо пам'ять тих, хто загинув, а кількість загиблих тоді, тому що не всі витримали переїзд у товарних вагонах, як худобу, на великій відстані, оскільки розпорошені були кримські татари, кримці по радянських республіках, Якутська, Узбекська, Таджицька, Костромська область, відбулося заселення. 6 тисяч, за офіційними даними, потрапили до гулагів. 6 тисяч, приблизно близько 6 тисяч на вугільні трести, на тяжкі роботи. І ми говоримо, звичайно, про те, що ця етнічна група була розділена. На сьогодні, на жаль, кількість кримців в Україні не така значна, як це було до того. І ви знаєте, своєрідне дежавю, ми будемо говорити про події 2014 року, але справді розпорошеність етносу тільки робить його сильнішим. І дивлячись на громади кримських татар в різних країнах, вони зорганізувалися. І незважаючи на те, що в 1967 році парламент тодішнього Радянського Союзу все ж таки визнав такі дії незаконними, однак до повернення ще було дуже-дуже далеко. Сім'ї почали повертатися в 80-х-90-х роках, але, звичайно, не всі, тому що ті, хто осіли, ті, хто вже влаштували свої родини, побут і вже цілими поколіннями почали проживати в різних регіонах Середньої Азії, Уралу, Кавказу. Вони там залишилися, але громада кримців дуже міцна, дуже відома, дуже, це принцип взаємодопомоги надзвичайно важливий в цьому аспекті. Ну і, звичайно, зазначаючи про історичні аспекти, безумовно, хотілося б зазначити про те, що кримсько-татарський народ згуртувався, він витримав це випробування. Їхня кількість на сьогодні в Україні приблизно становить 250-280 тисяч осіб, які перебувають на території. Да, вони розпорошені по різних областях України. Ну і безумовно, причиною такого розпорошення є ще і події російсько-української війни, яка почалася в 2014 році. Що ми робимо зараз, ми, країна, можливо, світ, саме для солідарності? Так, справді, ми говоримо про солідарність з народом, який втратив свою батьківщину. Якщо подивитися і бути справедливими з історичної точки зору, ми повинні нагадати, наші глядачі повинні знати, що Кримське ханство, яке зафіксоване на монетах, і в нас є докази його функціонування, починаючи з 40-х років 15-го століття, це є етнічна територія кримсько-татарського етносу. Кримський півострів ніколи не був етнічною територією України, і як з'явилася в складі адміністративно-територіального устрою Автономна Республіка Крим, я зазначила, що це був 54-й рік. І є на сьогодні версія, що таким чином Микита Хрущов розрахувався, дарував, дав подарунок партійному керівництву України за те, що він став генеральним секретарем, главою уряду союзного. Тобто тоді на той момент це була найвища посада партійна і політична в країні Радянський Союз. Однак, якщо ми говоримо про сучасні події, безумовно, ми зазначаємо, що події 14-го року схвилювали світ, схвилювали Україну. І, на жаль, кримські татари також піддаються дискримінації до сьогодні на території Автономної Республіки Крим. Незважаючи на те, що вся світова спільнота, Генеральна асамблея Організації Об'єднаних Націй, всі країни, які підтримують Україну, визнали незаконним референдум, який був проведений, безумовно, що і військові тодішні, які знаходилися на території Автономної Республіки Крим, дуже боялися провокації, тому що провокація – це обов'язковий елемент гібридних воєн, а гібридна війна, ви бачите, у нас, на жаль, триває, яка поєднана з інформаційною і кібервійною.
Якщо говорити про сучасні події, про солідарність, справді ми повинні про це говорити. Ми повинні про це пам'ятати. Ми завтра всі повинні долучитися до хвилини пам'яті о 12-й годині. Угу. На цьому тижні ми зі студентами, майбутніми вчителями історії, студентами історичного факультету вже розпочали проведення заходів під назвою «Легенди і легенди в лапках Криму», що де поряд із популяризацією місць Автономної Республіки Крим, пам'ятних, архітектурних, ми говоримо про 75-ту річницю депортацію кримських татар. Тобто це такий і сумний, і радісний захід водночас. Чому? Тому що ми радіємо за те, що в межах державного кордону України в нас є такі прекрасні місця. Дуже сумно, що наші діти без шкоди для здоров'я, тому що небезпека для життя і здоров'я є, перебуваючи на території Автономної Республіки Крим, особливо колоритним українцям, які будуть розповідати і говорити про свою позицію чітко і про те, що Автономна Республіка Крим – це територія України, ми всі українці це знаємо. Так от справді, після проведення таких заходів, після того, як ми побачили записи, відеозаписи діток кримських татар, які зараз знаходяться на території Надніпрянської України, в різних областях, де вони говорять, як вони хочуть повернутися в свій Крим, тому що вони там народжені. Це дітки 2012 року народження, 2011-го, які вже на території Автономної Республіки Крим, знаючи, що це їхня етнічна територія, етнічна батьківщина, хочуть знову туди повернутися, тому що в 2014 році вони змушені були з родинами переселитися на територію, назвемо це, мирної України. Хочу зазначити, що після таких заходів справді учням, молоді хочеться відчути палеолітичний дух відомої печери Київ-Коба, яка знаходиться в Криму. Я думаю, що й дорослому населенню хочеться з ностальгією повернутися на доріжки Лівадійського, Масандрівського, Воронцовського палаців. Без загрози для життя і здоров'я дуже хочеться побувати в мармуровій печері і пройти просто на ластівчине гніздо для того, щоб помилуватися цими краєвидами. Угу. Тому, проводячи такі заходи, будучи солідарними із кримськими татарами, із іншими народами, і в тому числі і ми самі солідарні, тому що і ми піддавалися геноциду, ми піддавалися репресіям з боку радянської влади тогочасної. Ми повинні ніколи в житті не допустити того, щоб це знову сталося. Ми повинні мирними, цивілізованими методами вирішувати ту ситуацію, яка на сьогодні є, і з величезними сподіваннями на нову владу, на оскільки перманентний виборчий процес продовжується, що найголовнішою ключовою проблемою є не тільки вирішення питання військового плану, завершення гібридної війни, але й справді з величезним почуттям відповідальності і солідарності підтримувати всіх, хто перебуває в такій ситуації, але своїм прикладом, прикладом українців, прикладом полтавців, показувати, що ми сильні, ми можемо, ми разом. І нехай зовнішня загроза нас гуртує зараз, але дай Бог, щоб після цієї зовнішньої загрози ми дивилися справді не тільки один на одного, але ми дивилися в один бік. Тому що ми хочемо тільки хорошого, радісного і такого сонячного майбуття для наших дітей, для нашої молоді.